Уже рік вони рятують життя і надають допомогу тим, хто потребує її понад усе. Сьогодні Ренат Ахметов особисто подякував волонтерам і керівникам свого гуманітарного штабу за їхню тяжку роботу. Ми цілий рік системно, 24 години в сутки допомагаєте людям вижити. А я глибоко убежден, якщо ти чужую боль і сприймаєш як свою, без душі і серця невозможно зробити таку роботу, яку ви робите. Тому я хочу сказати вам огромне спасибо. Гуманітарний штаб створено торік, 6 серпня. За рік роботи він допоміг майже мільйонові мирних мешканців окупованого Донбасу.